Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки й праведні, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. З Євангелія від Марка. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися у дві одежі, і говорив їм, до якого б дому ви не ввійшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їх. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровляли їх. Сьогоднішній євангельський уривок є наче дзеркальним відображенням вчорашньої події зустрічі Ісуса із своїми співвітчизниками у своєму рідному Назареті. Ісус посилає учнів, даючи їм конкретну настанову – довіряти тільки Богові. Не мати зовнішніх речей, в яких би покладали надію, але будувати свою довіру, своє життя, свою місію, своє покликання на упованні на Бога. «Достатньо вам моєї благодаті» або «Достатньо вам моєї присутності», «Достатньо вам того, що ви вже бачили і чули, щоб робити ті самі слова, діяти в моєму імені і діяти разом зі мною». І цікаво, що апостоли, слухаючи цих слів Ісуса, відразу пускаються в дорогу для того, щоб чинити те, що робить їхній учитель. Виганяли бісів, закликали всіх до покаяння, тобто навернення. Помазували олією хворих та їх оздоровляли. Саме це є місія Ісуса. Запрошує нас до навернення. Тобто ще раз переглянути в нашому житті, який є наш стосунок, відносини з Богом. Чи Бог, якого ми віруємо, є нашим Отцем? Чи є радше той, кого я боюся? Це є Отець, чи є той, кого я боюся? Чи Ісус є Господом мого життя, моїм учителем, за котрим йду, від якого вчуся? Чи, вдивляючись в Нього, також відважно проголошую усім Його добру новину? Проголошую те, що Він є поруч. Але також сам, тому що іду з Ісусом, стаю поруч кожного, хто потребує, кожного, хто очікує спасіння і Божого благословення. Чи я є знаком, чи я є благословенням для інших. Господи Ісусе, слово, сказане Твоїм апостолом, є словом, яке Ти керуєш до нас, Твоїх учнів, кожного віку. Навчи нас, Ісусе, бути вірними Твоєму слову, незважаючи на перешкоди і труднощі, довіряти, що Ти є поруч нас. А отже, кожне зусилля і кожне завдання нам вдасться разом з Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.